На оцінку діяльності депутатів впливав їх візит на роботу, виконання обов'язків, регулярний прийом виборців, інформування про місце та час, публічність та відкритість. В один бал експерти оцінили діяльність 16 депутатів міськради, двійки отримали ще 8 депутатів. Більшість народних обранців Одеси – трієчники. В Одеському міському совєті, к сожалению, є два депутати, які пропустили більше половини состоявшихся засідань. Це Олександр Боровик, якого практично ніхто не бачив, і Павел Гайдай, який вже самостоятельно сложив свої повноваження. За оцінкою Комітету виборців України, в Одеській міській раді лише два депутати були гідні отримати максимальний бал – п'ятірку. Я з великим удовольствием хочу вручити Анні Позняковій вот такую вот звезду. Я надеюсь, что это станет хорошей практикой, и в следующем году подобных звезд будет больше. Гірші справи в обласній раді. 5 балів не отримав ніхто, четвірку заробило 4 депутатів. Більшість отримало двійки, 47 обранців та ще 4 напрацювали на кол. Депутати, які пропустили більше половини состоявшихся засідань за год, їх більше, ніж в Одеському міському совєті, це Михайло Лазаренко, Іван Бойченко, Олександр Адзеленко, Віктор Бубнов, Іван Стреля, Володимир Осіпов, Дмитрий Барвиненко, Володимир Кривошея, Сергій Лупашко і Володимир Щербіна. Я ще раз підчеркну, що це той показатель, який абсолютно чітко прописаний в законі, як можливе основання для ініціювання процедури відзиву депутата. В Комітеті виборців України планують проводити такі своєрідні атестації надалі. Виборці повинні знати своїх героїв і антигероїв в обличчя, або хоча б їхнє безвідповідальне прізвище.